Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «Сумдепо онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Засідання стипендіальної комісії Сумдепу, яка затверджувала присудження стипендій за підсумками зимової сесії, відбулося у четвер, 7 лютого. Оновлення складу студентського самоврядування у листопаді-грудні спричинило певні зміни у складі стипендіальної комісії, яка під головуванням першого проректора професора Любові Пшеничної провела своє засідання по завершенні зимової екзаменаційної сесії. На бюджетній формі в СумДПУ імені Макаренка, за словами Любові Васильівни, навчається 1344 особи. 45% з них, згідно правил Міносвіти, мають право отримувати академічні стипендії. Усі структурні підрозділи подали свої пропозиції, і, як з'ясувалося, до так званого стипендіального рейтингу не увійшли деякі відмінники навчання, зокрема, з Інституту фізичної культури, Інституту педагогіки та психології і Інституту культури та мистецтв. Тож, порадившись, спільними зусиллями керівники структурних підрозділів і їхні студентські дублери дійшли згоди щодо заохочення тих, хто за підсумками зимової сесії мав максимально можливий середній сесійний бал. Врахували члени стипендіальної комісії і постанову Кабінету міністрів України від 23 січня 2019 року про призначення соціальних стипендій. Вона значно розширює спектр тих категорій громадян, які мають право на одержання соціальних стипендій. Це насамперед учасники бойових дій на сході України і постраждалі під час Революції Гідності, які є студентами закладів вищої освіти. Начальник Центру професійної кар'єрної орієнтації та вступу на навчання СумДПУ імені Антона Семеновича Макаренка Яна Леоненко ознайомить потенційних абітурієнтів з тим, як наступної неділі, 10 лютого, в педагогічному університеті відбуватиметься традиційний день відкритих дверей. Наш університет традиційно проводить День відкритих дверей. Цього року він відбудеться 10 лютого в приміщенні нашого університету о 10-й годині. Цей захід проводиться для майбутніх абітурієнтів, їх батьків. В рамках проведення Дня відкритих дверей буде презентовано спеціальності нашого університету, структура нашого університету, представлено студентське самоврядування, ознайомлено абітурієнтів з правилами прийому 2019 року, з усіма нюансами вступної кампанії цьогорічної. Також в рамках цього Дня відкритих дверей ми проводимо тренувальне тестування для всіх учасників, які були попередньо зареєстровані. На це тестування багато відгукнулося шкіл міста Суми, шкіл Сумського району, професійно-технічних навчальних закладів, коледжів, технікумів, тобто вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. Наступні дні відкритих дверей в інших структурних підрозділах ми проведемо за наступним графіком. 17 лютого буде проведено День відкритих дверей природничо-географічного факультету, в рамках якого буде проведено також пробне тестування з біології, хімії, географії. Наступний День відкритих дверей нашого структурного підрозділу – це Навчально-науковий інститут історії та філософії, буде проведено 23 лютого, в рамках якої проведено тестування з історії України. 24 лютого структурний підрозділ фізико-математичний факультет буде презентувати своїм абітурієнтам свої спеціальності, а також проведе тренувальне тестування з математики та фізики. День відкритих дверей на факультеті іноземної та слов'янської філології буде проведений 2 березня, в рамках якого також буде проведено тренувальне тестування з іноземної мови англійської з елементами аудіювання. Ми чекаємо на усіх абітурієнтів, які будуть вступати до нашого університету, на День відкритих дверей та на тренувальні тестування, які будуть проведені в нашому університеті. До початку другого семестру дирекція навчально-наукового інституту фізичної культури зробила викладачам і студентам двох кафедр відмінний подарунок, завершивши ремонт понад 20 навчальних аудиторій.
Нагадаю, на початку 2018-2019 навчального року керівництво Сумського державного педагогічного університету і дирекція навчально-наукового інституту фізичної культури спільними зусиллями відремонтували цілий поверх, де розташовані кафедра медико-біологічних основ фізичної культури і кафедра здоров'я, фізичної терапії, реабілітації і ерготерапії. Минуло менш ніж півроку, і керівники ще двох кафедр Інституту фізичної культури, кафедри логопедії на чолі з професором Анатолієм Кравченком і кафедри теорії та методики фізичної культури, яку очолює доктор наук з фізичного виховання і спорту професор Олександр Томенко, приймали понад два десятки оновлених лекційних аудиторій, навчальних кабінетів, класів з мультимедійними системами, де з початку другого семестру займаються студенти кузні спортивних кадрів Сумщини. Значних змін зазнав і спортивний комплекс Інституту фізичної культури. 1,5 мільйона гривень, виділених торік Міністерством освіти і науки, витрачені на заміну геть усіх віконних систем у ігровій, гімнастичній, борцівській залах, плавальному басейні, оновлений вестибюль перед блоком приміщень дирекції інституту, відремонтовані кабінети для двох заступників директора з виховної і спортивно-масової роботи. Словом, відтепер кожен день навчального процесу і для викладачів, і для студентів Сумського інфізкульту святковий. Завершить нашу сьогоднішню програму інформація про успіхи студентів і випускників педагогічного університету на спортивних аренах. Випускник Інституту фізичної культури, рекордсмен Сумщини зі штовхання ядра на змаганнях «Просто неба» Ігор Мусієнко 7 лютого вперше у спортивній кар'єрі став чемпіоном України, встановивши рекорд області і для змагань під дахом. У четвертій спробі фіналу він штовхнув ядро на 19,54 на 5 сантиметрів, випередивши свого багаторічного конкурента Віктора Самолюка з Київщини. Вдало виступили у Львові на чемпіонаті України зі стрільби з лука у приміщенні представники Сумщини. Чемпіонську нагороду у індивідуальних змаганнях жінок здобула студентка Сумського державного університету, майстер спорту міжнародного класу Поліна Радіонова, яка у фіналі з рахунком 6-2 перемогла новоспечену випускницю магістратури СумДПУ імені Макаренка, заслуженого майстра спорту Лідію Січеникову. У боротьбі за бронзу студентка Інституту фізкультури СумДПУ, заслужений майстер спорту Анастасія Павлова, з таким же рахунком перестріляла ще одну студентку педагогічного університету Лесю Снагощенко. У чоловіків випускник Інституту фізкультури педуніверситету майстер спорту міжнародного класу Микита Шишкін зі сріблом, поступившись у фіналі 4-6 львів'янину Маркіяну Івашку. Порадував бронзою ще один вихованець заслуженого тренера України Євгена Солоненка, випускник педагогічного університету Владислав Лісняк, який виграв 6-4 бронзовий фінал у олімпійського чемпіона Пекіна харків'янина Віктора Рубана. Чемпіоном України серед юніорів став студент СумДПУ імені Макаренка чернівчанин Іван Кожокар, який у фіналі не залишив шансів на успіх львів'янину Олександру Панциру 7-1. Що ж до командних змагань, то чоловіча збірна Сумщини у складі вже згаданих мною Микити Шишкіна, Владислава Лісняка і студента СумДУ Олексія Гунбіна здобула чемпіонські нагороди, вигравши фінал 6-2 у львів'ян. Бронзовою нагородою відзначилися наші юніорки Євгенія Чібісова, Євгенія Бадуліна і Альона Тиницька, вигравши 6-2 бронзовий фінал у харків'янок. А от жіноча команда Поліна Родіонова, Леся Снагощенко і Ірина Хочина цей же бронзовий фінал всуху програла з другій збірній Львівської області, лишившись четвертою. Для Комсервіса матч 8-го туру зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини проти Суми Хімпрома СДПУ неабиякий шанс залишити місце одноосібного аутсайдера турнірної таблиці, на якому команда Олексія Тюріна вже засиділася. Для команди ж заслужених тренерів України Володимира Гладова і Ігоря Кравченка перемога у цій зустрічі давала шанс скоротити відстань від технології, яка стояла на шляху до чільної трійки в турнірній таблиці. У першій половині матчу гравці Суми Хімпрома СДПУ 5 разів змусили комп'ютерників починати з центру. Рахунок на другій відкрив Влад Курило. За пару хвилин по тому перевагу педагогів під прапором Суми Хімпрома подвоїв Антон Кончаков, а згодом хет-трик вже у першій половині матчу оформив Денис Завгородній, забивши Комсервісу на 16-й, 20-й і 24-й хвилинах. Отак з повним мішком пропущених м'ячів Тюрін і компанія пішли на відпочинок.
Одразу ж після нього компсервіс, а що робити, почав грати 5 польовими. Спочатку, коли володів м'ячем, потім і коли захищався. Свої плоди ця тактика принесла на 36-й хвилині. Флангова атака завершилася потужним ударом Максима Кисельова. З відповіддю Сумхімпром СДПУ не забарився. Шостий м'яч на 37-й хвилині записав до свого активу Юрій Пімоненко, якого захист компсервіса забув на вбивчій позиції перед воротами 6-1. За наступні 10 хвилин глядачі стали свідками 4 голів. 3 з них оформили гравці Суми Хімпрома СДПУ. Дубль на 42-й записав до активу Антон Кончаков. Теж саме на 44-й і 47-й хвилинах зробив Сергій Єлшанський. У складі компсервіса відзначився Андрій Кульбачний, але другий гол його команди став для неї останнім у цьому матчі. Втім, лише для неї, бо вилучення Романа Короля за гру рукою, яку арбітри кваліфікували як фол останньої надії, дало шанс Артему Бугаю внести своє прізвище до протоколу матчу. Його влучний удар з точки став 10-м голом Суми Хімпрома СДПУ, який святкував найрезультативнішу перемогу у зимовому чемпіонаті АФС серед команд Суперліги – 10-2. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ Онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!